площа німецького міста Касель замайоріла жовто-блакитними кольорами. Сотні українців, що вимушені були втекти від російських ракет, та ті, що давно живуть в Німеччині, згуртувалися і вийшли на пікет, аби розповідати світовій спільноті про звірства російських окупантів в Україні. Намальоване сердечко, просто він один був цей манікюр, але лице її не впізнане взагалі. Це рука розстріляної Бучі Ірини, яку впізнала її майстриня за манікюром. Поряд світлини замордованих росіянами тіл, руїни будинків. Самий великий був на весь світ самоліт. А це красномовна інсталяція. Влучена російська ракета у дитячий візок. Аби донести, рашисти вбивають на українській землі дітей. За 2 місяці війни в Україні загинуло понад 200 дітей. Символічно у Ольги в руках закривавлена лялька. Я прийшла на цю акцію, тому що всі мої друзі знаходяться в окупованому Херсоні і не можуть вийти на акцію. Тобто вони все одно виходять з риском для життя, їх травлять газом, світошумовими гранатами. Люди, яких арештовують на акціях, неізвісно, що з ними відбувається, вони зникають. І тому я виходжу на всі акції з початку війни. Я кожен вихідний їжджу в Франкфурт на великі демонстрації, щоб підтримати своїх друзів і родственників, і всіх остальних граждан України. Киянка, що не може дочекатися повернення додому і зустрічі з чоловіком, що наразі в ЗСУ, благає допомогти звільнити людей з Маріуполя. Ні світла, ні води, ні світла, нічого. Вони говорять, що вони відкриють монтажний коридор для цивільних, але ні, вони не відкривають, вони стріляють по цьому коридору, коли люди виходять, вони дають їм поїхати. Після мітингу на площі колони українців вже разом з німцями рушають вулицями Каселя. Серед активістів і жителі Кропивницького. Це Україна! Кропивницький! Це Україна! В який спосіб ми повинні допомагати, казати про те, що відбувається, і щоб суспільство, щоб весь світ про це знав, і наполягати на тому, щоб нас підтримала вся спільнота нашого світу. Як би нас не приймали, рідна домівка є рідна домівка, рідне місто є рідним містом. Тому дуже хочемо додому. На такі акції українці виходять щотижня у різних містах Німеччини. Це Україна! Бородянка! Це Україна! Васильків! Це Україна! Суми! Це Україна! Юлія Бабак, Катерина Савінова. Телевізійні новини СІБІЕН.